соборі, в центральному соборі нашої області і міста, щоб піднести молитви за всіх тих людей, які загинули під час Другої світової війни. Під час цієї страшної трагедії, яка пройшлася по нашій українській землі, найбільше по фронт йшов як в одну сторону і повертався назад. І всі ці трагічні події обпалили вогнем нашу землю. Мільйони людей загинули у цій страшній світовій катастрофі, трагедії. Через те, що один тиран розв'язав війну, намагаючись заволодіти світом, ведучи тотальну пропаганду неправдиву, вважаючи свою расу вищою за інших, загинули мільйони. В цю війну було втягнуто понад 60 країн світу. В цій війні загинули люди різних положень, різних національностей, різних поглядів. Тому сьогодні ми згадуємо цю трагедію, перш за все, молитвою. Кілька років, та навіть рік тому, коли і ті роки попередні, коли ми відзначали ці події, особисто для мене війна була чимось абстрактним. Ми знали про війну із книг, спогадів, статей, кінофільмів. Сьогодні війна прийшла до нас. І ми можемо знати, що таке війна, вже не із історичних спогадів і праць наукових. Ми сьогодні знаємо, що таке війна із новин, із розповідей близьких людей, бо ця війна прийшла і в Полтаву, ця війна прийшла в Україну. Сьогодні гинуть люди. Мені здається, що початок цієї війни був 20 лютого, коли розстріляні були мирні жителі. Ця війна була продовжена в Криму. Слава Богу, що там загинув, як не прикро це казати про це, слава Богу, словами. Але там загинув лише один наш військовослужбовець, і бандити закатували одного місцевого жителя, який належав до кримсько-татарського народу. Але сьогодні біда, смерть прийшло у багато родин українських. Погинуть наші військовослужбовці. Війна розпочалася, і війна стоїть на нашому порозі. Загроза війни більш широкомасштабної висить сьогодні в повітрі. Ми не знаємо, а може і розв'язується трагедія знову світового масштабу, не дай Боже, щоб це трапилося. Тому, відзначаючи цю подію сьогодні, молячись за упокоєння душ воїнів, які життя своє поклали на полі битви, всіх людей, яких вбила війна, Друга світова, молімо сьогодні Бога, щоб Він відвернув біду, яку розв'язує керівництво сусідньої держави, і яку підтримує церква сусідньої держави, обманутий народ сусідньої держави. Вони підтримують і палають злобою на нас. Хоча ми нічим не завинили перед тим народом, бо ми любимо всіх і ми хочемо жити в іншій країні. Ми хочемо, щоб в нас були закони, щоб в нас була мораль, щоб в нас були принципи і щоб в нас була любов до своєї батьківщини, до своєї землі. Єдина наша провина, якщо це можна в лапках провина, це те, що ми любимо свою землю, бо ми тут народилися. Тут жили наші предки, цією мовою вони розмовляли, молилися Богові. Це мова нашого народу, це культура нашого народу. На нашому боці правда.
коли розпочиналася Друга світова війна, і коли німецько-фашистські війська захопили всю Україну і йшли далі, то багато хто думав, що це вже кінець, що перемогти цю навалу неможливо. Але Бог не в силі, а в правді. І тому Він попускає злобі розвинутися і показати всю свою скверну, темну сторону. Так і сьогодні Бог попускає беззаконнику обманювати, лукавити, вбивати тисячі людей, створюючи провокації, вбивства. Я собі думаю, як людина, яка вбила десятки людей, з цим може жити? Виявляється, що може. Я говорю про Одесу. Я говорю про Донбас сьогодні. Ми знаємо, і це не секрет, що це все розв'язано керівником Росії, Путіним. Ми всі про це знаємо. Бог попускає злу показати свою злобу, щоб потім покарати це зло. І воно буде покаране, так як було покаране зло німецько-фашистської навали, так буде покарана і сьогодні агресія, неправда, беззаконня. Бо вони стають очевидні. З дня в день ми бачимо неправду і беззаконня. Де неправда, там нема Бога. А де нема Бога, там немає перемоги. Хай Господь упокоїть усіх загиблих у Другій світовій війні. Хай дасть нам мудрості, мужності, сили, терпіння, єдності. Бо ми сьогодні маємо бути як ніколи єдиними. Ми повинні сьогодні як ніколи любити свою батьківщину, відстоювати її всіма силами, всіма засобами, які є в нас. Бо це наша земля дарована нам Богом. І ми не можемо її віддати загарбникам. І ще одне, ми маємо свободу. А свобода – це дар Божий. І ніхто не має права посягати на людську свободу. Хай Бог нас благословить, укріпить і дасть сили відстояти нашу землю і посоромити всіх наших